В Іспанії через рекордну спеку горять ліси. Понад 100 пожеж виникло на півночі країни в регіоні Астурія. Влада заявила, що ліси підпалили навмисно і обіцяє покарати винних. Хто найбільше радіє спекотній погоді – далі у сюжеті. На півночі Іспанії в регіоні Астурія палає понад 100 лісових пожеж. У всій країні також фіксують рекордно високу для весни температуру – на 7-14 градусів вищу за норму. Жителям Астурії заборонили відвідувати ліси та пересуватися лісовими дорогами. Влада каже, що ліси підпалили навмисно і обіцяє, що всіх винних буде покарано. Іспанія також досі намагається впоратися з найбільшою в цьому сезоні лісовою пожежею, яка палає у Валенсії. Там уже вигоріло понад 4700 гектарів. Водночас на Канарських островах спека плюс 40 градусів Цельсія. Це доволі важко, стресова ситуація. Ми приїхали з Лас-Пальмаса подихати свіжим повітрям, але тут виявилося ще спекотніше. Немає рятунку навіть на пляжі. А ось туристи з північних країн навпаки такій погоді раді. Так, дуже спекотно, але вода прохолодна і це рятує. Треба використовувати багато протисонцевого крему, це важливо. Але тут так гарно, у нас у Норвегії сніг, дуже чудово бути тут у таку спеку. Влада Канарських островів випустила попередження про небезпеку спекотної погоди на Гран-Канарії.